попередня вартість вилученого майна та каміння становить 2 300 000 гривень. Наразі відкрите кримінальне провадження за частиною 5 статті 27 та статтею 198 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про оголошення їм про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Операція проводилася спільно з працівниками прикордонної служби, Національної поліції під процесуальним керівництвом Сарненської районної прокуратури.